Всім привіт, друзі! З вами знову я, Олександр Шар, Crazy Blogger 2001, Crazy Blogger 23. І це моя нова реакція на кліп Клавдії Петрівни з Машею Кондратенко «Їде дах». Кажуть, що це інтрижка, тому що там себе покаже нарешті Клавдія Петрівна. Хтось писав, що дуже-дуже багатько пасхалочок, так що буде цікаво. Ну що, поїхали дивитись? Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. Маша класно виглядає насправді. Тут вона як поп-діва якась, як суперстар, елегантна і breaking news, термінові новини. Вона як ведуча тут себе веде, неймовірно. Мене їде дах, у всіх на очах, я спалила листи, щоб забути, хто ти. Ви це бачили? Ви це бачили? Давайте ще раз. Я надіюсь, він за нас, мене їде дах, у всіх на очах, я спалила листи, щоб забути, хто ти. Ось, 19 секунда. Я думаю, ви побачите, я зроблю тут скрін, щоб ви точно дізналися, подивилися, про що я маю на увазі. А вам ніколи не нагадується дівчинка? Це вона, це Соломія Опришко. І це вже, знаєте, підтверджує той факт, що вона може бути потенційно Клавдія Петрівна. Ну що, дивимось далі. Цікаво. Хто ти? Мене їде дах, у всіх на очах. Нам заспокоїтись, почати спочатку. Має бути краще в будь-якому випадку. Ніде ніколи не було порядку. Цей байкер на задньому фоні, він так хоп і впав прям. Ну, прям такі пасхалочки, прям цікавинки, дуже придумано гарно, прикольно. Якщо почні спочатку, де не піду, біди нароблю. Я не одна така, точно знаю, зато коли граю, вас запевняю, я ніколи нікому не програю. Клава, може ти вже заспокоїшся сама? І вже знов приїжджає. Там він був ззаді, впав цей байкер на ровері. А тепер він їде велосипедом перед нею, і Маша починає нервуватися. І при цьому каже: Клавдія, може ти вже заспокоїшся? Ну то заспокой мене, вона відповідає, неймовірно. Заспокой мене, як біжиш швидко час. О, до речі, знов була Соломія Опришко там, сиділа. Цікаво, цікаво. Побачимо, що це буде з цього. Знову вона. Соломія. З цими плакатами агітують «I love Клавдія Петрівна», «Клавдія Петрівна», такий міні-мітинг, що вони її люблять, дуже хочуть її побачити. Напевно, на це вони тікають. Мене їде дах, у всіх на очах. Є перерва. Па-па-пі-ра-ра-рай. Я шукала тебе, не знайшла, де й пішла. І мене вже не грибе, а як і на смак твої вуса. Закінеться початок нового, хорошого чи ні, неважливо якого. Кидай, що не треба, знайди душі милий. Хай будуть поруч усі вищі сили. Боже, які вищі сили, Маш? Тю, ну а шо? Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. Мене їде дах, у всіх на очах. Я спалила листи, щоб забути, хто ти. У мене їде дах, у всіх на очах. Прикольний перехід, насправді, з такої от репортерки, знаєте, з Маші Кондратенко в студію, там, де вона вже ведуча, неймовірно. До речі, я тут, як і всі, помітив тенденцію, що Соломія Опришко більше немає на цьому кадрі знову з батьками її. Там двоє людей сидять без неї. Щось цікавеньке тут. Ну, народ, ну, просто такі натяки, такі пасхалочки, що, як всі казали, і відомий блогер, ютубер, глядач Вані Расел казав, що Тейлор Свіфт просто відпочиває в сторінці десь в боці. Так, іде так, все причудове залишилось на пусто в очах, пусто в руках, одним словом да. А ось вона, у всій красі, сама ж Клавдія Петрівна. Ну що, можливо, це все ж таки Соломія, тому що її там вже немає. Я казав, на 19 секунд вона з'являється, а потім вона вже зникає. Без, там, без неї батьки сидять. Цікаво, цікаво. Інтригуючи. Час, плине час, і походу не за нас. Плине час,
тепер всі радіють, навіть ось пара займається коханням чомусь, не знаю, до чого тут це пара, але цікаво, так смішно навіть. Прикольно. Як біжить швидко час, я надіюсь, він за... Все, вони всі впали чомусь, типу, впали без свідомості, бо такі, ох, все, падаємо, і тут вони зустрічаються, Маша і Клавдія Петрівна. Це мене їде, да, у всіх на очах, я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде, да, у всіх на очах. Браво. Це дійсно класно. Аплодисмент, друзі, це дійсно круто придумано, з пасхалочками, з чіткою позицією. З те, що воно показує з усіх сторін і Клавдію Петрівну, і Соломію Пришку, і чи Маша Велетенко – це Клавдія Петрівна насправді. Дуже круто, насправді, продумано і класно. Ну що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Я даю цьому кліпу, напевно, 8 з 10. Чому так? Чому моя суб'єктивна думка 8 з 10? Тому що я сподівався, що всі побачать Клавдію Петрівну. Хоча тут натяки все одно є. Але на мене це, на мій погляд, що треба було більше, обширніше показати. Ну, це моя лише думка, не професійна, така як міні-блогера, ютубера. Тому якось так. Ще раз всім дякую за перегляд. Залишайте, як я вже сказав, коментарі, підписуйтесь на канал, залишайте лайки, вподобайки. Всього найкращого і все буде Україна. Пам'ятайте, це до нових зустрічей і слава Україні. Побачимось.